12 квітня в актовій залі нового корпусу НУК пройшло спільне засідання конференції трудового колективу та вченої ради університету. Розпочалося засідання з приємної звістки. Ректор НУК Сергій Ришков повідомив, що 11 квітня 2013 року на 23-й міжнародній спеціалізованій виставці «Освіта та кар'єра 2013» наш університет здобув гран-прі у номінації «Науково-дослідна діяльність вищого навчального закладу». Після цього розпочалося вручення атестатів доцентів, а також грамот та дипломів студентам НУК, які стали переможцями всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт, загальноміського конкурсу соціальної реклами «Створимо екологічне майбутнє Миколаєва», конкурсу «Яблуко спокусу» тощо. Порядком денним було передбачено розгляд питання про створення нових структурних підрозділів університету. Так, докторант НУК Юрій Харитонов представив до уваги присутніх презентацію щодо створення факультету морської інфраструктури НУК, після чого відбулося затвердження орієнтовної структури даного факультету. Ми сьогодні прийняли, я так вважаю, історичне рішення, це про створення факультету морської інфраструктури. У нас до цього часу не було такого факультету, і ми не готували фахівців для такого важливого напрямку, як морські порти, річкові порти і морська інфраструктура. Тому зараз, відповідно до вимогам часу і те, що Миколаївський транспортний морський вузол дуже швидко і ефективно розвивається, тому ми прийняли таке рішення. Проректор НУК з науково-педагогічної роботи та міжнародної діяльності Євген Трушляков, згідно з порядком денним, доповів про внесення змін до статуту університету. Закінчилося спільне засідання конференції трудового колективу та вченої ради доповідями директорів інститутів НУК про підсумки роботи державних екзаменаційних комісій.